Шановні сміляни, запрошуємо 17 березня о 17:00 у Смілянський міський будинок культури на концерт «Феєрію Зачаруй». Присутні матимуть змогу насолодитись живим звуком таких виконавців: тріо «Обережно гаряче», Кароліни Перевізник, стейдж-бенд «Паралелі», художній керівник Олександр Лісун, Ольга Чернієнко. У програмі музичні перлини українських та зарубіжних композиторів 20-21 століття. Вхід за донатом ЗСУ. Доєднуйтесь, слухайте чудову музику та допомагайте нашим мужнім воїнам.